Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна медаль, присвячена одному з найстаріших закладів вищої освіти України – Уманському національному університету садівництва. Його було засновано у 1844 році в Одесі, а згодом було переведено до Умані – у місцевість традиційного садівництва. Нині це відомий аграрний освітній заклад із багатими традиціями та історією. На аверсі медалі угорі на дзеркальному тлі розміщено малий державний герб України, під яким напис «Україна 2019». У центрі будівля університету, на тлі якої дзеркальний абрис студента та зображення рослин. По колу на матовому тлі напис «Уманському національному університету садівництва», унизу на дзеркальному тлі напис «175 років». Праворуч від зображення будівлі розміщено логотип монетного двору НБУ. На реверсі медалі розміщено стилізовану композицію, що символізує мистецтво садівника, який із любов'ю вирощує сад. На передньому плані на матовому тлі рука, що кидає в землю насіння. На дзеркальному тлі квіти і дерево з плодом. Медаль вийшла 14 травня 2019 року. Тираж медалі 20 тисяч штук випускалась просто в капсулах. Напишіть в коментарях, чи збираєте ви медалі, присвячені старим учбовим закладам України. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.